Закарпаття напередодні місцевих виборів, нові правила голосування та старт кампанії. Такій темі присвятили брифінг в Ужгородському прес-клубі. Ярослав Гулан, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Закарпатті, розповів про основні зміни до виборчого законодавства стосовно місцевих виборів 25 жовтня. Людям варто знати не тільки за кого голосувати, а й як. Будуть застосовані дві системи. Там, де громади до 10 тисяч виборців, там буде в радах 22 депутата, там буде менше округів, там в округах можна буде балотуватися шляхом самовисування, і там може бути один округ мати навіть двох-трьох кандидатів. Тобто тут є смисл змагатися, тому що не тільки кандидат з першого місця зайде в раду, а навіть кандидат з другого і третього у своєму окрузі. Малих громад до 10 тисяч виборців у Закарпатті 34. Де більше 10, кандидати в депутати будуть висуватися суто від партій. Тобто самовисуванці балотуватися у великих громадах не можуть. Виключення – на голову громади. Якщо кандидат на посаду голови не набере понад 50%, то буде повторне голосування. Прогнозують другий тур у містах Ужгород та Мукачево. Виборці матимуть 4 бюлетені. 2 бюлетені – це за голову громади, в якій ви живете, і за депутатів громади, в якій ви живете. Третій бюлетень – за депутатів до районної ради. І четвертий – за депутатів до Закарпатської обласної ради. Закарпаття має 6 виборчих округів за принципом 6 районів краю на виборах до обласної ради. Тому що якщо взяти, за приклад, Ужгород, то до обласної ради він має один округ, який входить в район. Щодо депутатів районної ради, то Ужгород поділений на 3 округи. А щодо виборів депутатів міської ради, то Ужгород поділений на 5 виборчих округів. Це так, до прикладу. Ну і так в кожному місці є ці моменти по-своєму. В період з 15 до 24 вересня всі партії мають провести з'їзди, де визначаться з кандидатами, а після їхньої реєстрації у виборчих комісіях оприлюднять списки. Особливості висування. Значить, партія в громаду робить два списки, один з яких загальноміський так званий список, чи загальноселищний. Тобто тут партія бере, розставляє своїх кандидатів там від першого місця і вище. Найбільше це кількість депутатів, тобто до Закарпатської обласної ради партія може виставити 64 кандидати, бо є 64 крісла, в Ужгороді це 38. Обличчя партії, тобто перший кандидат у списку, 100% проходить у раду, решта рівномірно будуть розподілені по виборчим округам. Виборець обов'язково має голосувати за партію, а за кандидата – факультативно. Якщо ж навпаки, такий бюлетень вважатиметься зіпсованим. Депутати, які подолають виборчу квоту, мають шанс зайти в раду. Ще одна новація – гендерна. В кожній п'ятірці списку представництво обох статей не менше 2. Варто нагадати, до 10 вересня – останній термін зміни виборчої адреси за місцем проживання, а не реєстрації.